Вітаю! В ефірі «Об'єктив новини» в студії Вікторія Торяник. І далі коротко про головне. Почув у власній голові голоси та напав на жінку. Перелез забор, ну, думав, ну, візьму там, може, це там одежа тепла і все. А тут, це, ну, бабушка прийшла. У Харкові молодий чоловік зґвалтував пенсіонерку. Мешканці Шевченківського району виступають проти будівництва АЗС. Якщо б поставили, звісно, допустим, супермаркет такий, тут їх нет, пожалуйста, но не заправка. З автозаправну станцію хочуть звести поблизу школи. Обласний центр приймав Кубок України з греко-римської боротьби. Поставив партер і накатив два рази. Господарі отримали 6 нагород. У Харкові 24-річний чоловік зґвалтував пенсіонерку. Жінка вийшла зі свого будинку по справах, а коли повернулася, в її помешканні вже перебував сусід. Зловмисник у скоєному кається. Свій вчинок аргументує психічними розладами. Мовляв, періодично чує у власній голові голоси. Тему продовжить Артем Листопад. У скоєнні злочину кається, але як штовхав та гвалтував жінку, пам'ятає частково. Підозрюваному харків'янину 24. Сім'ї та стабільного заробітку немає. Минулого року притягувався до кримінальної відповідальності за нанесення легких тілесних ушкоджень. Чоловік каже, до зґвалтування його підштовхнули голоси, які він почув у своїй голові. Також того рокового дня, зізнається злочинець, випив трішки пива. У голові помутніло, якісь голоси почали слухатися. Потім перелез забор, ну, думав, ну, візьму там. Там, може, це там одежа тепла і все. А тут, це, ну, бабушка прийшла, почала на мене, ну, і так, потім я дихнув, і потім вже так случилось те, що, ну, говорять. Зі слів на даний час підозрювано, він перебуває на обліку у лікаря-нарколога, тобто у лікаря-психіатра. На даний час офіційного письмового підтвердження у нас немає. В ході подальшого досудового розслідування планується проводити певні експертизи. Гвалтівник та його жертва проживали по сусідству. Тут 77-річна пенсіонерка, а ось тут злочинець. Орендував житло у свого товариша. Останній налагодив незаконний бізнес, продавав алкоголь. За версією поліції, пенсіонерка вийшла зі свого будинку у справах, а коли повернулася, на неї вже чекав гвалтівник. Це сталося близько 2-ї години дня. Чоловік повалив жінку на землю та почав гвалтувати. Пенсіонерку із тілесними ушкодженнями забрали до лікарні. Та я її знаю, вона така жінка, класна жінка. Ну, от вона живе в частному домі, я вам скажу чесно, вона живе в частному домі. Ну, взагалі, ну, взагалі, молодець. А ці козли там к ній залізять, там, не знаю, що там, вроді як слухи були, що там бабки не украли там, изнасиловали. Ну, подонки. Ну, как она могла защитить? Ну, как эти мрази, 24 года бугаю, иди работай там. За зґвалтування пенсіонерки чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі. Артем Листопад та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив». В Ізюмі заарештували юнака, який за одну ніч пограбував одразу 3 магазини. Хлопець розібрав стіни, проник до приміщень торгівельних кіосків та скоїв крадіжку товарів. Поліція зловмисника затримала. Ним виявився 19-річний, раніше судимий мешканець міста Слов'янськ Донецької області. Під час огляду у нього виявили викрадені речі. За даними Нацполіції, хлопцю загрожує позбавлення волі на строк до 6 років. До Харківського військового шпиталю доставили командира 128-ї штурмової бригади, полковника Євгена Коростельова. Він разом з ще одним військовослужбовцем підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. За минулу добу бойовики 15 разів порушили режим припинення вогню. Обстрілювали з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Від початку поточної доби окупанти 9 разів атакували неподалік Новотошківського. Втрат серед бійців об'єднаних сил немає. Командування Збройних сил Російської Федерації активізувало зусилля, спрямовані на недопущення стабілізації обстановки поза межами розведення сторін біля станиці Луганської, Золотого та Петрівського. Зокрема, для здійснення провокаційних обстрілів позицій об'єднаних сил на інших ділянках вздовж лінії розмежування противник посилює передові підрозділи розрахунками протитанкових ракетних комплексів, станкових протитанкових гранатометів та снайперськими групами.
13 листопада почалось розмінування у районі Петрівського. Про це звітує прес-служба ОБСЄ. Згідно з повідомленням, 12 листопада на переговорах у Мінську сторони дійшли згоди, що перепон для зустрічі представників нормандської четвірки вже немає. Нагадаю, 9 числа українська сторона та бойовики синхронно розпочали розведення сил і засобів на ділянці поблизу Петрівського і Богданівки на Донбасі. 11 листопада у штабі ООС повідомили, що у районі Петрівського та Богданівки завершилася практична фаза розведення сил та засобів. Харків'яни віддали на потреби української армії майже мільярд гривень. З початку року мешканці області сплатили більше 914 мільйонів гривень військового збору. Як повідомили у податковій службі регіону, сума у порівнянні з січнем-жовтнем минулого року зросла на 20%. Лише за жовтень від громадян надійшло 95 мільйонів гривень. У податковій службі зауважують, що гроші від військового збору спрямовуються виключно на фінансування потреб оборони України. Після перебування у зоні АТО учасникам бойових дій потрібна не тільки медична допомога, але й психологічна реабілітація. Щомісячно тільки у Харкові близько 10 ветеранів звертаються до психологів. Фахівці пояснюють, у таких випадках також важлива підтримка рідних. З учасниками бойових дій спілкувалася наша Вікторія Яковенко. Валентин Скакун у 2014-му пішов добровольцем на фронт. Чоловік майже 2 роки служив у 92-й бригаді. Ветеран АТО розповідає, починати нове життя після війни було вкрай важко. Мене тривожили питання, здоров'я, як-то ні з того, ні з сього. Я став відчувати, такие позывы суицидального такого характера. То есть, как налетали тучки, у меня что-то ни с того, ни с сего они происходили. Чоловік додає, боявся вийти на вулицю, бо усі звуки нагадували постріли зброї. А ось Микита Білостоцький зізнається, що після служби не міг пристосуватися до нового суспільства. Для повернення до мирного життя та нормального стану знадобилося не менше півроку. Чоловіку допомогли дружина та батьки. Змінення умов, коли людина йде в армію, він повністю ламає багато свої звички, відношення до людей. И армия, особенно действующая в боевых условиях, она обнажает очень много проблем, которые у людей есть. Психологи пояснюють, ветеранам війни після повернення додому особливо важлива підтримка рідних та друзів. Також повинна надаватися і комплексна психологічна допомога. Головные боли, после контузии часто, это головные боли, шум в ушах, апатия, вплоть до депрессивных состояний. Когда звонят и говорят, что я жить не могу, я не хочу, я не вижу смысла в жизни, меня никто не поддерживает. Я очень много разочарования от того, что они там увидели. Сейчас, впрочем, как и вчера, как и завтра, им необходима поддержка психолога, им необходима медикаментозная поддержка, поддержка врачей соматической медицины для того, чтобы улучшить свое состояние здоровья и чтобы лучше войти в гражданскую жизнь. За словами фахівців, у Харкові щомісячно за психологічною допомогою звертається до 10 учасників бойових дій. Вікторія Яковенко, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». В Україні жінки отримують на 21% нижчу заробітну платню у порівнянні з чоловіками. Про це повідомляють у Міністерстві соцполітики. Експерти кажуть, що цей показник вищий, ніж у більшості країн Європи. Урядовці уточнюють, що йдеться не лише про зрівняння оплати праці, а й про створення рівних умов. За даними Євростату, у 2017 році в Європейському Союзі жінки заробляли в середньому на 16% менше, ніж чоловіки. При цьому найбільша різниця в зарплатнях була в Естонії, а найменша – у Румунії. Харків'яни пільгових категорій відтепер отримуватимуть квитанції без розрахунку відсотка. Через нововведення пільги будуть розраховуватися окремо в Ощадбанку та інших соціальних закладах. Про нові платіжні правила дізнавалася наша кореспондентка Медіна Бондаренко.
З початку листопада пільговики отриматимуть нові комунальні платіжки. Відтепер до документу включатимуть повну суму за надані послуги, а не з вирахуванням пільгового відсотку, як то було раніше. Не всі громадяни такими змінами задоволені. Ну, раніше нащитували, як то краще було. А сьогодні треба бігати, йди туди, там бери цю справку. Ну, от я сьогодні день трачу. Для того, щоб отримати пільгові гроші готівкою, потрібно було подавати заяву до 15 жовтня. Може, таке було. І буде зараз, що не всі будуть їх виплачувати. Ці гроші будуть, ну, хто як на свої нужди потратить, пенсіонери там, або атошники, ну, хто пойме, хто не пойме цього. Ну, це, зачем ламати механізм? З 1 жовтня пільги будуть нараховуватися виключно місцевими управліннями соціального захисту населення. Також змінено механізм виплати пільг на оплату житлово-комунальних послуг. І він буде працювати в двох моделях – грошова готівкова виплата і грошова безготівкова виплата. У обласному департаменті соціального захисту заспокоюють, харків'яни-пільговики у будь-якому разі отримують грошові надходження. Треба тільки знати, що у разі отримання готівки людина має сплатити послуги повністю. Інші пільговики, як і раніше, сплачуватимуть лише частину суми. Ця система працює таким чином. Пільги нараховує управління соціального захисту населення та перераховує на обліковий запис кожного пільговика, відкритий в Ощадбанку. Харків'яни, які вже надали свої телефонні номери до Ощадбанку, до 18 листопада отримують смс-повідомлення з інформацією про перерахування. Тоді їм потрібно буде лише внести суму, якої не вистачає до повного розміру сплати. Медіна Бондаренко, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». У регіоні зросли ціни на газ для побутових споживачів. Про це повідомили на підприємстві «Харківгазбут». Вартість палива з 1 листопада для мешканців Харкова становить 6537 гривень за 1000 кубометрів. У жовтні вона складала 5767 гривень. Для мешканців області ціна газу стане ще дорожчою – 7080 гривень. Минулого місяця вона становила 6309 гривень. Зазначена сума включає вартість газу, послуги з транспортування, розподілу, торгівельну надбавку та ПДВ. Мешканці Шевченківського району Харкова стурбовані через небезпечне сусідство автозаправної станції та школи номер 129. Нову АЗС планують побудувати на вулиці Клочківській. Територію вже обнесли парканом та зрівняли землю. Детальніше про конфлікт розповімо далі. Ось це загальна школа номер 129, а поруч хочуть звести багатопаливну автозаправну станцію. Від шкідливих випаровувань та можливої вибухонебезпечної ситуації дітей відділяє не більше 100 метрів. Шановний Кернес Геннадій Адольфович, звертаємося до вас колективним листом з вимогою зупинити будівництво багатопаливної АЗС в безпосередній близькості з дитячим навчальним закладом. Ми схвильовані можливістю позаштатних та аварійних ситуацій на цьому об'єкті і турбуємось про безпеку і життя своїх дітей. Місце для майбутньої заправки вже обгороджено парканом, але будівництво ще не розпочалося. Адміністрація школи коментувати ситуацію відмовилась, а от батьки-активісти поділилися переживаннями. Ми якби хочемо, щоб протестувати заправки. Ми хочемо, щоб її не було, тому що тут рядом школа, рядом роддом, студенти живуть. Тобто це опасно для цього всього. Якщо б поставили, звісно, допустим, супермаркет такий, тут їх нет. Пожалуйста, ну не заправка. Збираємо підписи письмово. Це самих, хто живе в цьому районі, хто живе в цих будинках, жилий будинок, студмістечка, там теж люди живуть. На думку Владислава, на вулиці Клочківській вже достатньо автозаправних станцій. Я сам водій, для мене ще одна заправлена станція, 50 метрів, тут 50 метрів вниз. Може, там 150-200 метрів в іншому напрямку, ще кілька АЗС. Батьки розповідають, що не змогли дозвонитися до відповідального за виконання будівельних робіт. Ми теж спробували. Слухівку ніхто не взяв. Охоронник АЗС спілкуватися з журналістами на камеру також відмовляється. Убери, пожалуйста, камеру, що мені не на. Мені этот трипер, я тебе прошу.
Батьки-активісти запевняють, що будуть продовжувати боротьбу проти будівництва біля школи автозаправної станції. Медіна Бондаренко, Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». Усувати аварійні ситуації на мережах гарячого водопостачання на Олексіївці і Павловому полі почнуть наступного тижня. Про це повідомив гендиректор КП «Харківські теплові мережі» Сергій Андрієв. Він зазначив, що сьогодні основний склад фахівців підприємства задіяний у роботах із запуску тепла. Також у ході підготовки до опалювального сезону в Харкові перекладено 40 кілометрів тепломереж. Світовий банк виділив на ремонт магістрали 14 мільйонів доларів кредитних коштів. Наразі освоїли лише 4 мільйони. Стало попередньо відомо, скільки грошей знадобиться, аби розчистити необхідну територію для будівництва двох нових станцій харківського метро. 90% об'єктів, які потраплять під знос, місто вже викупило. Що відбувається з тими, хто залишився, і чому люди не бажають продавати майно, розповімо далі. Стало попередньо відомо, скільки грошей знадобиться на знос об'єктів для будівництва двох нових станцій харківської підземки. Йдеться про Державинську та Одеську. Планується потратити 16,6 мільйонів гривень. Це комунальне підприємство, Харківська дирекція будівництва метрополітену планує потратити. Сума, в принципі, для зносу такого кількості жилих будівель плюс-мінус обоснована. Загалом, розповіли у мерії, під знос потраплять 90 об'єктів. Більше третини з них – це житлові будинки. 9 аркушів паперу, на них 39 адрес. Всі ці об'єкти мають знести для будівництва станції метро «Одеська». Згідно документу, не стане як цього будиночка, так і цього. За даними міськради, 90% власників житлових та комерційних об'єктів погодилися з викупом. І всі права на їхнє майно вже перейшли до мерії. 13 власників запропоновані умови не задовольнили. Ці справи розглядаються у суді. За нашою аналітикою, власники отримали десь подвійну ставку від ринкової вартості своїх об'єктів. А от оці двоповерхівці вже опломбовані всі квартири, окрім однієї. Тобто люди мешкають тільки за цими дверима. Предложили маленькую сумму, потому что мы вложили и в ремонт, и благоустройство, и смена сантехники, полностью трубы все поменяли. Миллион, это 30 тысяч долларов. Ну хотя бы раза в два больше. Мы за эту сумму не найдем аналогичную квартиру. Мы же хотим же в этом районе, где-то в районе Одесской. Загалом місто витратило 145 мільйонів гривень на процедуру викупу, розповідають у мерії. І додають, 80% власників вже придбали іншу нерухомість. Ми повинні розуміти, що ми в даному випадку витрачаємо бюджетні кошти. Нам потрібно йти відповідно до норм закону. Ми не можемо за нашим бажанням врегулювати це питання, тому це питання знаходиться на розгляді суду. Попередньо закінчити розчищення території планують до кінця 2020 року. Світлана Гічиніна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Харків'янин Сергій Прискорник дістався Полтави майже за 15 годин. Про спортсмена, який називає себе «Бігуча борода», розповім після новин економіки. Слово Вікторії Вашкевич. Я вас вітаю, ви дивитеся блок новин економіки. Верховна Рада України затвердила закон про ринок землі, а Харків прийняли до Всесвітньої федерації туристичних міст. І детальніше про це. Після кількох годин обговорення Верховна Рада України таки затвердила закон про ринок землі у першому читанні. Парламентарі проголосували за скасування мораторію на продаж сільськогосподарських угідь. Рішення підтримали 240 народних депутатів. Нагадаю, що закон передбачає, що з жовтня з наступного року купувати землю зможуть українські фізичні особи, компанії, громади та держава. Передбачено переважне право орендаря на придбання земельної ділянки. Угіддя будуть реалізовувати на торгах. Мешканці обласного центру заборгували за тепло 2,5 мільярда гривень. Про це повідомили в КП «Харківські теплові мережі». Збитки підприємства щорічно складають 1 мільярд 200 мільйонів. Як пояснили у КП, це пов'язане з несвоєчасним введенням нових тарифів на тепло.
Крім того, немає нормативної документації щодо того, як прорахувати втрати. Стягнути потрібні кошти підприємство не може. Хоча є і відповідні рішення судів, борги погашаються лише у добровільному порядку. Обласний центр прийняли до Всесвітньої федерації туристичних міст WTCF. Як повідомили у міськраді, Харків став першим містом в Україні, яке увійшло до організації. Її штаб-квартира розташована в столиці Китаю – Пекіні. Відтепер інформація про Харків буде поширюватися на світовому рівні. Нагадаю, у травні мер Геннадій Кернес підписав заявку про вступ міста до Всесвітньої федерації туристичних міст. Організація ухвалила позитивне рішення. Питання про членство у Всесвітній федерації винесуть на найближчу сесію міської ради. Продовжимо блок новин економіки і на часі рубрика «Об'єктивні ціни». В огляді вартість напою на товарі ви можете заощадити 1,5 гривні. І на сам кінець курс валют від Нацбанку: долар 24 гривні 46 копійок, євро 26,94 та швейцарський франк 24,58. І на цьому я завершу випуск. Продовжить Вікторія Торіанека. Я вам бажаю гарного настрою та вдалих справ. До побачення. Об'єктив новини, і ми продовжуємо випуск. На площі архітекторів руйнуються скульптури комплексу «Сім чудес Харкова». Кілька днів тому тріснув п'єдестал пам'ятника мініатюри Тарасу Шевченку. Пошкодження усунули, однак комплекс вимагає серйозної реставрації. Про це розповів скульптор Сайфадін Гурбанов. Він також вперше презентував новий пам'ятник, який незабаром встановлять у місті. Кілька днів тому тріснув п'єдестал пам'ятника мініатюри Тарасу Шевченку. Пошкодження усунули. Автор «Семи чудес Харкова» Сайфадін Гурбанов каже, всі об'єкти комплексу потребують реставрації. Її можуть виконати у наступному році. 10 років тому встановили, там є, я одразу кажу, є скомбінувані матеріали. Тобто є 80% мрамор, 85%, но 15% все равно присутствует. В основном, обычно это подставки. Подставки, естественно, не мраморные. Это другой материал. Могут там трещины идти, и то, я говорю, это из-за того, что там рядом дорога, метро. Побачити 7 знакових пам'яток можна на Майдані архітекторів. Тут є мініатюрне зображення Шевченка, дзеркальний струмінь, держпром, будинок зі шпілем, а також 3 храми – Покровський, Успенський і Благовіщенський. Скульптор каже, ця складна робота запам'яталась йому на все життя. І я взявся, ну, потім зрозумів, що це огромна работа бешеная, тут надо целый год работать. Так и получилось, целый год я работал. Вот где мы стоим, на этом месте были построены палатки. Мучение было конкретно. У 2009 році, до дня народження Харкова, міська влада замовила у китайців комплекс «Сім чудес Харкова». Однак скульптури приїхали у специфічному вигляді. Ну, они вот в таком виде привезли, когда я увидел, что-то инфаркт не получил. Я говорю, что это такое? Ну, такую нельзя было на площади поставить. На минулому тижні на території біля майстерні скульптора відкрився Азербайджанський культурно-інформаційний центр. Незабаром відвідувачі також зможуть тут побачити виставковий комплекс та сад скульптур. Вхід буде вільним. І тут будуть проводитися мероприятия, культурні мероприятия, може, якісь творчі вечора. Вот. Ну, в принципі, тут організовуватися виставки. Сайфадін Гурбанов вперше показав і свою нову роботу. У Харкові невдовзі з'явиться новий пам'ятник. Його назва – перший поцілунок, а висота скульптури – майже 3 метри. Авангардну роботу можна буде побачити у центрі міста. Також митець розповів, що працює ще над 2 скульптурами – Олена Веркомська та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив». Харків'янин Сергій Прискорник дістався Полтави майже за 15 годин. Спортсмен розпочав свій забіг о 5 ранку та зробив лише кілька зупинок за 150 кілометрів. Під час марафону чоловік втратив 5 кілограмів ваги. Зі спортсменом, який називає себе «Бігуча борода», спілкувалася наша Василиса Степаненко.
Харків'янин Сергій Прискорник називає себе «бігуча борода». Вже протягом кількох років кожного дня спортсмен долає десятки кілометрів. Нещодавно Сергій пробіг до Полтави майже за 15 годин. Розповідає, за 150 кілометрів зробив лише 3 зупинки, а підтримували його дружина та товариш. Я хотів, точніше, я посвятив цей забіг непосередньо нашій проблемі з екологією, яка зв'язана в Харкові, непосередньо, ну і, звісно ж, в країні, в світі. Зараз таке время, що практично нічим не удивиш людей. Люди таке роблять, що ну, просто кожен день щось нове. Вот. И цифра в 150 человека шокирует. 150 километров пробежать, ну это очень тяжело. Как это? Ну, многие не верят. Спортсмен розпочав свій шлях о 5-й ранку. Під час марафону чоловік втратив 5 кілограмів ваги та спалив близько 10 тисяч калорій. Аби підтримати Сергія, до нього долучилися бігуни з Полтави. Получилось так, что я не рассчитывал, что рана, как в беговом сообществе называется, это накрыла. Думал, что чуть позже это будет, но на 70-м километре стало мерещиться. Я начал вспоминать то, что никогда в жизни не мог представить, что могу вспомнить, там, что в школе было. Я уже и песни пел, и стихи рассказывал, ну, вот, чтобы отвлечься максимально от той концентрации на беге. За словами спортсмена, біг дозволяє йому відчувати себе вільним та знайомитися з однодумцями. У майбутньому бігуча борода планує подолати відстань у 200 кілометрів. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Харків приймав Кубок України з греко-римської боротьби серед юніорів до 20 років. Турнір започаткували нещодавно, він завершує змагальний сезон. Почесний трофей дістався господарям. Вони виграли 3 золоті, срібну і 2 бронзові нагороди. У ваговій категорії до 130 кілограмів за перше місце боролися одразу 2 харків'янина. Владислав Коваленко у червоному трико і Михайло Вишневецький в синьому – молоді, але знані спортсмени. Тренуються в одній залі, тож не мають чим дивувати одне одного. Для зустрічі суперважковаговиків боролися жваво, виконали багато технічних дій. Переміг з рахунком 9-4 на 2 роки молодший Вишневецький. Опит дуже велике значення має, але тим, що я на 20 кг важче, у нього 100 кг, у мене 125, ну, якби йому важче приходиться, ніж мені. Мне приемы легче делать, затягивать легче, ведь тяжелее. Традиции тяжелого веса, я вам скажу, радуют. У нас были 20 лет назад чемпион мира в тяжелом весе Елагин и чемпион Европы. Призер чемпионата мира в тяжелом весе Иванов Алексей. Потом был Паша Бабич, чемпион Европы. И тяжелый вес, и 100 килограмм, самый престижный вес. Харків'яни здобули ще 2 золоті нагороди. Давид Шат виграв у Олександра Примаченка з Черкас за рахунок активності по балу в кожному періоді. Руслан Конєв у принциповій сутичці здолав колишнього земляка Микиту Алексєєва, який нині представляє Київську область. Поставив партер і накатив 2 рази. Ну, вже було в першому періоді, вже закінчив зустріч. Ну, тому що у мене такий стиль боротьби, ми так з тренером думали, вирішили. Как лучше. У меня получается один прием, который мы с ним долго нарабатывали, и мы так решили от него строить схватку. Не было действий, сделал акцент на функционалку, то есть передышал соперника, не дал ему шанса провести бросок. Для меня главное – победа. Юніорський кубок країни завершує сезон і одночасно дозволяє тренерам почати формування збірних на наступний рік. До новорічних свят борці цього віку візьмуть участь у міжнародних турнірах Швеції і Фінляндії. Харківські представники, напевно, будуть в цій когорті. Я думаю, ковер все покажет. Ребята работоспособные, харьковчане. Мне всегда нравится, что они сражаются до конца. Характер у них есть. Ну вот это качество, которое есть сильно у харьковских борцов. Олександр Григоров и Микола Кузин для медіагрупи «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди свіжа інформація. А я з вами прощаюсь. До зустрічі і на все добре.